Черговий обвал в історичному ареалі міста. 15 серпня з будівлі головпоштамту, що розташований за адресою вулиця Садова, 10, відпав карниз. Очевидці стверджують, що вже досить довго біля будівлі було попередження про ймовірне падіння каміння з неба, але усувати проблему так ніхто і не збирався. На щастя, постраждалих у результаті обвалення немає.